У Рівному через пральну машину мало не згоріла квартира. Ця пожежа виникла в одній з багатоповерхівок на вулиці Мельника. Власники квартири на першому поверсі, повернувшись додому, мало не зомліли. У ванній кімнаті горіла пральна машина. Господарі розповіли, що включили пральну машину, на декілька хвилин вийшли в магазин. По поверненню відкрили квартиру, вона була вся повністю задимлена і працювала і горіла ця пральна машина. Відразу було рятувальниками, відразу було виключено будинок від електропостачання. З допомогою підручних засобів рятувальники швидко загасили пожежу. На щастя, вогонь не встиг набрати обертів, тож обійшлося без потерпілих. А от пральну машину доведеться викинути. Власники квартири розповіли, що придбали її не нову, до того ж перероблену. За попередньою версією, причина займання – коротке замикання електромережі.